Лизатенькая вилка. Я не кусаюсь. Ветеринарка Оксана Поросяцько розповідає, Сільвіра до ветеринарної клініки на байдужі привезли в жахливому стані. З гнійними ранами та запаленнями. Тваринка була виснажена і майже не рухалася. Песику відрубали всі лапи. Наразі його лікують та планують протезувати. Ми узнаємо і у нас в країні, навіть у нас в місті. Ми узнаємо в країнах Європи. Ми ще не можемо предположити, які іменно потрібні протези, тому що ми не знаємо, як буде заживати культя на цих лапах. Как именно это будет вживляться имплант, потом надеваться протезы, либо же это будет как специальная чашка и потом фиксироваться. Поэтому цена еще неизвестна. Скалічити лагідно та довірливу істоту могла людина з психологічною травмою, переконані експерти. Психологиня Леся Пінчук не виключає, це могли зробити і підлітки, адже діти бувають жорстокими. В неосознанном возрасте, когда человек маленький, он из любопытства может совершать жестокие действия, которые никто никак не регулирует, никто не объясняет, что там так нельзя, ты причиняешь боль и так далее. У Дніпровській поліції говорять, у 2019-му відкрили 15 кримінальних проваджень щодо жорстокого поводження з тваринами. Знущання над Сільвером – це вже четвертий випадок, зафіксований цьогоріч. Відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України, саме жорстоке поводження з тваринами. Собаці відрубали 4 лапи. Собака зараз знаходиться в ветеринарній клініці. Правоохоронці встановлюють всі обставини події, триває досудове розслідування. Кримінальний кодекс передбачає серйозне покарання за каліцтво тварин. Живодера можуть ув'язнити мінімум на 8 років. Кристина Малікова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».